Ірина Сініцька – перший покупець соціального магазину для внутрішньопереміщених осіб, який працює на ваучерній системі та відкрився у Кам'янці-Подільському. Жінка каже, з родиною переїхала до Кам'янця з Миколаєва. Приїхали зі старенькою бабусею, їй вже 87 років, з маленькою дитинкою, з внучкою і з зятем, дочкою. Ми з чоловіком працюємо в складі соціальної допомоги. Нам дали ваучер за те, що ми займаємося волонтерською працею, тому і я і вибрала собі речі нужні для дому. І я на цей ваучер можу вибрати іменно те, що мені треба для моєї родини. Магазин соціальної допомоги внутрішньопереміщеним особам, каже його керівник Антоніна Марченко, буде надавати допомогу не всім переселенцям, а тим, хто займається волонтерством та працює. Ці люди будуть в центрі соціальної допомоги отримувати ваучери з певною кількістю балів і потім приходити в цей магазин і вже самі за своїм бажанням отримати на кількість балів оцей от товар. Товар цей завезла міжнародна місія соціальних працівників. Товару завезли на 5 тисяч євро. Перший соціальний магазин за ваучерною системою був відкритий за кошт Міжнародної федерації соціальних працівників. Її генеральний секретар Рорі Труел каже, відкриття магазину – лише початок залучення вимушених переселенців до співпраці. This is not just about giving food away. This is about people being active and involved in their community. People supporting each other. People helping each other through the challenges that are happening in Ukraine now. And this social environment here helps create people to come together, to work together, and to support each other. Це є пілотний проект співпраці з Міжнародною асоціацією соціальних працівників Європи, каже голова Кам'янець-Подільської районної ради Михайло Сімашкевич. Чому цікавий наш проект? Враховуючи те, що вони хочуть розповсюдити на території всієї України, як пілот вони обрали Кам'янець-Подільський район. Ми хочемо його розвинути на всю область, перш за все. Чим він корисний? Ми не шукаємо коштів. Асоціація сама знаходить донаторів, крупних донаторів, які фінансують проекти, які необхідні для соціального захисту. Перш за все, вони звертають увагу зараз, звичайно, на переселенців, підтримку переселенців. Вони зараз, ми обрали 4 пілотних проекти для будинків тимчасово, де будуть проживати наші переселенці. Ця програма буде розрахована на 18 місяців. У перший день роботи соціального магазину тут закупилися за допомогою ваучерів 9 внутрішньопереміщених осіб. Тетяна Ворожцова, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельниччина.